Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Дорожній стрімчик. Від самого початку прошу усіх людей, які не готові дивитися дорожні стріми, через те, що, не знаю, там якісь перепади звуку, або вам просто не подобається такий формат, не дивіться цей формат. Стрім на тему: чому розікрали гуманітарку і чому мені нічого не перепало. Буде кілька рефлексій. Внаслідок попередніх кількох публікацій на кредо, на цю ж саму тему. І про це ми з вами поговоримо і взагалі розповім, де був, що робив, чим займався. Але про це пізніше. Зараз розповім саме про ту саму гуманітарку, яка народила так дуже багато емоцій. Якби ще раз хтось переживав про стрім на дорозі, то хочу вас запевнити, що, по-перше, їжджу не швидко, по-друге, переді мною їде транспорт, і тому я не збираюся нікого обганяти, тому їду з спокійною і дуже невеликою швидкістю. Гаразд. Тепер про ту саму гуманітарку. Друзі, ви бачили публікації у нас на кредо про те, що згоріли, не знаю, там 300 тонн чи скільки гуманітарки, російський дрон вдарив в Львові по складах Карітасу, римо-католицького Карітасу, Карітас Спес називається ця організація. І в чому є проблема? Проблема є в тому, що, на превеликий жаль, ми зараз з вами живемо в епоху, коли багато людей, значна частина людей, не збираються думати від слова взагалі. І це дуже небезпечно для нашої незалежності і для нашого з вами виживання. Абсолютно без перебільшень буду це казати. Одразу подивімося на таку справу. Коли почалася війна, ані наш ворог, московити, ані інші країни не давали нам більше, ніж 3 дні або кілька тижнів. Але ми вистояли. Завдяки багато чому. Одна з речей, завдяки чому ми з вами вистояли взагалі, це те, що ми згуртувалися і почали працювати всі як один. І те, що ми з вами вистояли, ми вистояли саме завдяки тому, що стали всі як один. Хтось, звісно, пішов до зброї, хтось пішов воювати. Але хтось почав активно волонтерити і збирати різноманітну допомогу. Хтось регулярно з своїх невеликих, але все ж таки доходів, регулярно підтримує потребуючих інших людей або й військових, які зараз є на фронті. І саме завдяки цьому ми вистояли. І наш ворог розуміє, що силою він нас не візьме. Силою не візьме, тому що сил в нього замало, а в нас занадто багато сил. Чому московити нас можуть взяти насправді? Це завдяки тому, що нас можуть пересварити. Щоб ми одне одного не любили, щоб ми одне одного ненавиділи, щоб ми пересварилися з нашими партнерами, зокрема з Польщею. Наш ворог розуміє, що просто він нас так не візьме. Але він нас візьме, якщо ми не будемо довіряти одне одному, якщо ми будемо всі один одного підозрювати, якщо ми не будемо підтримувати одне одного, ані внутрішньопереміщених осіб не будемо підтримувати, ані не будемо підтримувати наших військових, і знайомих, і незнайомих, перестанемо донатити, то, звісно, нас можна буде дуже легко взяти, і з нами буде можна легко розправитися. Тому я розумію, що є проблеми. Є проблеми на місцях, є проблеми в державному апараті, є проблеми з багатьма людьми. Я тут не хочу це все перераховувати, тому що, ну, дивіться, якісь там розслідування від Слідства Інфо, від якихось інших блогерів. Це люди, які роблять це професійно, фахово, і то їхня робота. Хотів сказати фронт, але вкусив себе за язика, тому що так казати неправильно. Натомість, я, як священик, помічаю небезпеку в тому, що ми починаємо гризотню. Ми починаємо не довіряти одні одним. І саме цього дуже сильно очікує наш ворог, тобто московити.
вони розуміють, що завдяки цьому, коли ми почнемо сваритися, сперечатися, не довіряти одне одному, заздрити одне одному, то завдяки цьому так він нас може взяти, тому що розбивши нас внутрішньо, можна розбити нас і фізично. Тому, дорогі друзі, коли я читаю коментарі різноманітні на Ютубі, на Фейсбуці про новину, яка є у нас на Кредо, на тему тієї ж самої гуманітарки, яка згоріла у Львові. Коли я читаю на Ютубі, на Фейсбуці, я бачу величезну озлобленість людей. І так, звісно, що багато людей озлобилися через те, що на дуже багатьох місцях були перегиби. Були досить серйозні проблеми, були якісь порушення і так далі, і так далі, і так далі. Але, ну, я розумію, що я звертаюся до одних людей, і одні люди мене дивляться, а інші люди пишуть ті самі коментарі, і це різні люди. Але все-таки хотілося б розкласти ці крапки над «і». Як пояснити людям, що не вся гуманітарка – це та сама гуманітарка? Тому що, умовно кажучи, якщо мої товариші, які працюють за кордоном, священники, передають якусь допомогу і передають її через той самий Карітас, то ви зрозумієте, що це не та сама допомога, яка приходить, умовно кажучи, там якимось іншим волонтерам або в якісь державні структури. Це різні речі. Чому різні? Тому що Карітас – це організація благодійна католицька, яка працює по католицьких парафіях. І збирають її по католицьких парафіях, як за кордоном, конкретно знаю, в Німеччині, в Італії, в Польщі, по багатьох парафіях. І це передають, повірте, дуже прості люди. Такі самі парафіяни, які так само живуть на зарплату, так само живуть на пенсію, і так само своїх кревних, що називається, дають ту саму допомогу нам з вами. Але чомусь ті самі горе-коментатори в тих самих коментарях готові, я не знаю, там оце Тетяна Калініченко в нас мала розповідала, бо вона їздила у Львів з Києва, з офісу, дивилася на всі ті згарища, як там все виглядає. Ні, все рівно люди пишуть, ага, розікрали. Ну і якби, ну я розумію, що люди, в яких підірвана довіра, її не дасть якось кимось надолужити, але от цікаво, ті люди, які коли-небудь в своєму житті що-небудь передавали на фронт? Якщо ви передавали, якщо ви це робили, ну я розумію, що одні люди мене дивляться, а інші люди пишуть ті самі горе-коментарі. Я розумію, що це різні аудиторії, але все-таки я переконаний, що кожна людина, яка або сама їздила на фронт, ну так як я, наприклад, там кілька разів, але все-таки їздив, що люди, які возили різноманітні речі на той самий фронт, вони розуміють, що є така річ, як дорога. Що є така річ, наприклад, як просто-напросто потрібно з одної фури розвантажити, а в іншу фуру завантажити. І як пояснити людям, які самі, можливо, нічого ніколи не завозили, що не можна моментально, скажімо, привезти з Польщі в Україну і завезти моментально, не знаю, умовно кажучи, в Херсон. Тому що не поїде просто-напросто та сама машина, яка привезла, умовно кажучи, не знаю, з Вроцлава, і та сама машина, та сама фура, вона не повезе в Херсон. Тому що в Україні та фура максимум доїде до Львова. Чому? Тому що ця машина на польських номерах, ця машина їздить ну, по Європейському Союзі. І там зовсім інші розцінки. І потрібно за доставку такої фури, наприклад, заплатити грубі гроші. І чому є таке загальне переконання, от, наприклад, о, а чому зразу не привезли? Ну, гаразд. Я переконаний, що людина, яка хоча б, я не знаю, навіть там легковиком що-небудь кудись завозила, вона розуміє, що завантажити, відвантажити, знайти людей, яким є потреба, кому потрібно щось завести. Це все вимагає часу. І це все вимагає великої операторської також роботи. Не тільки роботи водія, але також роботи водія і також завезення тих самих речей. Але разом з тим всім я дивлюся на цю величезну озлобленість. І ви знаєте, я так розумію, що з одного боку ця озлобленість багатьох людей можливо, підкріплена чи подиктована
тим досвідом гірким, яким десь там, який люди десь там отримали, це одна історія. Але разом з тим всім мені пригадується, коли ми вчилися в семінарії, ну, я, мої товариші, це були 90-ті роки ще, і наші викладачі в семінарії казали, викладачі тоді були у нас всі поляки, і всі вони як один казали, що привезення гуманітарної допомоги на парафію – це спосіб посварити парафію. Польською мовою ця гуманітарка кажеться словом «дари», ну, бо фактично це і є дари, бо дарується щось комусь. І вони казали, що завжди, коли є ця ситуація з тими дарами, то ця ситуація породжує конфлікти між парафіянами. Одні заздрять іншим, інші підозрюють ще інших. Хтось там не додивився, хтось там чогось зробив там якусь помилку, і все, в людей вже падає довіра. І я не від одного старшого священника з великим досвідом чув, що краще цим не займатися. Так, люди будуть не мати там чогось, але краще цим не займатися, того, що ти будеш роздавати, ти привезеш, ти постараєшся, а тебе ще звинуватять, оплюють, обрешуть і пізніше будуть тебе в чомусь підозрювати. І тому в цьому моменті я хочу подякувати усім тим, хто не складає рук, не опускає рук. Тому що це є і священники, і віряни, і все те, що є в католицькій церкві, коли люди насправді роблять дуже багато для інших людей з своїх власних і особистих коштів, бо знаю дуже багатьох поляків, які допомогли. Теж знаю, яким чином і що потрібно було робити для того, щоб там роздобути, наприклад, якісь там десяток або навіть кілька штук генераторів десь там чи в Німеччині, чи в Італії, що потрібно було їздити, спілкуватися з багатьма людьми, просити у багатьох людей. І хочеться просто подякувати і захопитися тими людьми, які попри ось цей такий осуд, не знаю, слово невдячність буде тут пасувати чи ні, але далі це роблять і намагаються допомагати іншим людям, знаючи, що не отримають взамін нічого, крім плювка в спину. Тому захоплююся цим насправді. Я був на посвяченні дому самотньої матері, чи як воно називається, допомоги жінкам в кризових ситуаціях, так напевно, що воно називається. Будинок, який сестри Альбертинки відкрили у Львові, і одна з цих сестер-монахинь працювала ще на початку 90-х років в моєму рідному Шаргороді. І це мене особисто дуже сильно тішить, тому що, ну, ось роки минають, а людина далі працює. Об'єкт досить великий. Одна частина – це храм, інша частина – це там житлові приміщення. Я так насправді дуже тішуся за сестер Альбертинок, які зараз у Львові працюють, за те, що вони надалі хочуть служити людям. Можливо, і не отримують якоїсь вдячності, можливо, їх так само будуть звинувачувати, що, не знаю, там, сестра собі все забрала одна з другою. Але особисто тішуся, що в моїй церкві стільки робиться добра різними людьми. І це надзвичайно тішить і надзвичайно надихає. Така от думка про сестер Альбертинок, така от думка про Карітас. Натомість, щоб повернутися ще... Ой, вибачте, тут транспорт виїхав, повільно ходячий комбайн. І, значить, хочеться просто потішитися тим, що є досить багато людей, які насправді роблять це добро, можуть його робити, не дивлячись на те, скільки зла не виплюскується. Натомість, щоб далі якось там прокоментувати всі ті закиди, яких є так багато, слухайте, навіть, ну, чесно, я думаю, що вже достатньо пояснив, достатньо вже сказав. Думаю, що люди, які коли-небудь своїми руками комусь допомагали, що-небудь возили, то розуміють, що все це вимагає дуже великого людського ресурсу. Натомість, дивлячись на причини, чому ця озлобленість є, я розумію, що цих причин є багато, і ці причини в кожної людини можуть бути різними. Причини озлобленості на цю тематику. Натомість, на превеликий жаль, знаючи багатьох людей,
знаючи, чому може відбуватися так, а не інакше, чому люди мають такі реакції, а не інші, то знаєте, причина дуже сумна і банальна. Є люди, які обурюються тим, що «а чому мені нічого не досталося?». Тобто, дивіться, фактично сталася трагедія. Росіяни запустили дрона. Чому запустили саме туди? Ну, тому що взагалі там район зі складами. І вони намагаються лупити по логістичних центрах не тільки в Львові, але й в різних місцях. І це не вперше такий випадок. Ну, пригадаємо лише склади зерна в Одесі, теж можна сказати, а чому не повідвозили? Ну, тому що кораблі не можуть плавати, тому що росіяни їх блокують і обстрілюють і так далі. Ми це все знаємо. Але ну, з зерном, наприклад, ну, просто Карітас не був ніяк пов'язаний, чи благодійні організації. Натомість тут з тим добром, з тими генераторами, чи там взуття, чи ще там що було, те, що згоріло, ну, то одразу включається ось ця озлобленість, і мені здається, що воно включається саме через це, що якась частина людей думає, о, згоріло, а могли б мені дати? А чому ти думаєш, що це мало бути тобі, наприклад? Ну, тільки того, що так подумав, ну, можливо, так не було. Наприклад, звідки знати, ну, от теж, ну, просто я розумію, що тут логіки немає, але навіть отак попробувати війти в цю логіку. А чому зразу не розвезли? Добре, давайте поміркуємо. От, умовно кажучи, беремо генератори, веземо їх зі Львова в Харків. Наприклад, веземо в Харків або в Запоріжжя. І, ну, я розумію, що є люди, яким вже не поясниш, але... Можливо, хтось може подумати, що в Харкові і в Запоріжжі ті обстріли набагато частіші, якщо не щодня. І що там шансів згоріти тій самій техніці було в рази більше, ніж у Львові. Що в Львові, слава Богу, цих обстрілів менше, але вони також є. І взагалі зараз в Україні, ну, напевно, мало таких місць взагалі, де можна почуватися безпечним і де точно знає, що не прилетить. Бо ніхто не знає, коли прилетить і коли не прилетить. Добре, я думаю, що ці речі ви і так знаєте, за новинами слідкуєте, знаєте, куди прилітає, скільки прилітає. Це не моя парафія, щоб про це говорити. Така дуже серйозна проблема вмикається саме в той момент, коли люди починають заздрити комусь. Наприклад, заздрити тим самим волонтерам. Спілкуюся, насправді, з багатьма волонтерами і знаю... Не тільки Карітас, але знаю, що ті самі люди, які десь там їдуть, стараються, щось привозять, десь там щось випрошують, десь щось намагаються купити, дістати. Їх також звинувачують в тому, що вони там щось собі забирають, що вони нечесні, а чому там комусь дав, а мені не дав. І включається просто-напросто людська заздрість. І саме ця заздрість між людьми сіє ворожнечу. І, можливо, хтось потребує справді якоїсь допомоги, але, наприклад, хтось її не отримає через те, що, ну, от, когось звинуватили, на когось наговорили лихе, що він там затримав собі, хотів там продати, ще там щось. І так, досить багато волонтерів, яких я особисто знаю, знеохотилися, сказали, що, та, ні, я не хочу цим займатися. Комусь треба, нехай робить, але вже не я. Розумієте? І таким чином, так, наш ворог отримує... Саме те, про що мріє. Як розбити українців внутрішньо. Розіб'є внутрішньо, будуть між нами сварки, буде заздрість, будуть підозри. Тоді ми будемо слабкі, і тоді нас легко буде розбити. Ну, в принципі, бінго. Здавалося б, хтось просто пише якісь дурнуваті коментарі, звинувачуючи і сіючи розбрат. Там, о, це все переселенці, ну давайте будемо гризтися між собою. Від цього стане комусь легше? Стане. Кому? Росіянам. Подивімося на ось таку духовну складову цієї проблеми. В Святому Писанні є фрагмент, коли була одна пара в новому в Діяннях, якщо не помиляюся. Вони мали скласти пожертву, але щось там з цієї пожертви вкрали собі. І за це отримали досить серйозне покарання. Коли Ісус говорив про свободу від мамони, він казав про те, що ця мамона, тобто гроші, засліплюють людину, і людина починає служити цим грошам. І питання не в тому, щоб не вести бізнес. Питання не в тому, щоб
не збирати якусь допомогу. Питання в тому, що коли людина починає дивитися заздрістю на щось, на якесь добро іншої людини, така людина входить в рабство. Тоді вже та мамона, якої ще людина не має, але хотіла би мати, фактично керує цією людиною. І ця людина стає рабом тих грошей, яких немає, але би хотіла мати. Добре, друзі, я думаю, що ви мій посил зрозуміли, що я висловився досить чітко. І на цьому цю тему завершую і розкажу просто, звідки вертаюся і чому говорю у машині. В машині, тому що їду довго. Їду зі Львова до Вінниці. А це кілька годин добрих триває. Ось, і не було ані вечірнього чаю, ані підсумків тижня. Тому ось намагаюся використати момент, щоб з вами побачитися і сказати свої розмірковування. Можливо, ви також маєте якісь. Пишіть в коментарях. Дуже сильно сподіваюся, що це не буде вкотре, що о, розікрали, а тепер палять. Ну. Ось, там ще садового приплітали до того всього. Що має садовий до Карітаса? Абсолютно незрозуміло. Добре, їду з реколекцій, вів духовні вправи для семінаристів. Мене запросили фактично з вівторка по сьогодні, по суботу. Вів ці духовні вправи з семінаристами. Переконував їх до того, щоб вони або ставали хорошими священниками, або не ставали взагалі. Ось на початку їм розказав, що умова хороших реколекцій з семінаристами – це коли після таких реколекцій хтось залишає семінарію. Ось так само, як хороша підготовка до подружжя – це тоді, коли підготувати молоду пару так, щоб вони перехотіли одружуватися. І такі випадки також трапляються, також бувають. Ось. Але сподіваюся, що з них вийдуть хороші священники. Дуже хлопці уважно слухали. І знаєте, я вже звик до того, що вже дуже тривалий час веду різні стріми, проповіді, які там через інтернет проголошую. Я якось там спеціально не обмежений часом. Колись пробував коротше, один наш постійний глядач Олександр, якщо ви дивитеся, вам велике вітання, написав мені: «Отче, ну ми ж дивимося того, що хочемо, ну, кажіть». Ось. І я, в принципі, перестав себе обмежувати, інколи, навіть в будній день проповідь, кажу, там півгодини чи 40 хвилин. Ну, це інтернет, хто хоче, той дивиться, хто не хоче, той собі десь там далі йде. От і все. Тому, коли я говорив семінаристам, мені було цікаво їм розказувати. Мені здалося, що їм було цікаво слухати, як я насправді не знаю, хай колись там розкажуть, можливо. Зараз, поки семінаристи, то не дуже би розказували. Натомість, про що я їм казав? Ось є такий документ. Ватиканська інструкція, називається «Pastores dabo vobis» – «Пастирів даю вам», де розповідається про рівні формації, яким повинен бути священник, що він спочатку має бути людиною, далі має бути духовною людиною, а далі вже має бути формація інтелектуальна і душпастирська. Ну, в принципі, на кілька днів дуже сильно було про що говорити, з чого вельми і вельми тішусь. На кінець цих самих реколекцій була кандидатура, або адмісіо, як вона ще там називається. Це означає, що семінаристи, які вже під фініш семінарії, отримують так звану кандидатуру. Кандидатура до деяконату. Тобто, що ректор, викладачі, вихователі, єпископ визнали, що ці конкретні семінаристи, їх було двоє, готові до того, щоб їх висвятити на деяконів. І невдовзі, не знаю, там за кілька місяців, за півроку їх висвятять на деяконів. З чого вони були дуже раді, і я був радий разом з ними. Ось така от історія про семінарію. Взагалі, територія в семінарії шикарна. Під Львовом, в Брюховичах, гарна територія, відпочинкова, така можна сказати, в ліску, дуже приємно. Там ще є будинок для літніх людей,
і семінаристи, кожен семінарист, прикріплений до якоїсь там бабусі або дідуся, якого час від часу відвідує, приходить з ними там поговорити чи їх вислухати. Прекрасна практика, я вважаю. Дуже з цього приводу тішуся, що семінаристи мають таку практику. І є ще там інститут для мирян, які могли би також туди приїхати і собі там повчитися. Є також там дім паломника. Паломники можуть туди різні приїздити. Ну, як правило, приїздять не так паломники, з того, що я зрозумів, а як різні групи різноманітних душпастерств можуть приїхати собі, наприклад, на вихідні. Ось, вчора ввечері бачив, там є велетенська група людей. Чому велетенська? Тому що я теж в тому домі був на конференції, нас було десь чоловік з 200, і зала була заповнена десь наполовину. Натомість ті люди, яких я бачив вчора, їхня зала була заповнена бодайже вщерть, тому що вони геть, я бачив, як зі своїми стільчиками йшли в автомобілі, там, в буси. Тому що тих стільців, які є там в залі, такі досить великі, просторі, не вистачало. І люди просто-напросто волочили собою. І це було дуже цікаво. Якась там жіноча конференція духовна була. От, в принципі, і все, що вам хотів розказати. Розкажу ще про надбання своє, надбуток. Набуток. Мене в Фейсбуці довго переслідує контекстна реклама книжки. Ось цієї. Лінгвістична карта світу. Ні, лінгвістика на карті світу. Де розповідається про мови, їхні взаємовідносини, різноманітні лінгвістичні нюанси. Ну, мене ця штука цікавить, завжди цікавила. Тому з великою радістю собі цю книжку сьогодні в Львові придбав. Ось. Ну, можна сказати, що в центрі Львова маса людей, ходять різноманітні туристи, люди відпочивають, п'ють каву. Я також випив каву. І, ну, тут кажучи про цю туристику і про цей Львів, скажу лише про те, що коли ви чуєте ось ці характеристики, що ось хтось там воює, хтось на каву ходить. Ну, насправді, військові також ходять на каву. Я принаймні бачив. І ходять своїми дружинами або сім'ями. Ну, принаймні, ну, можливо, люди у відпустку приїхали, можливо, намагаються цю відпустку провести разом з сім'єю. І, ну, і саме тому приїхали, щоб якось ту відпустку якось провести. Тому ось ці розмови про те, що не потрібно там, не знаю, ходити на каву, чи в книгарню, чи в кіно. Скажу, що ні, це не так, тому що потрібно продовжувати жити. Економіка повинна працювати. Ті самі люди, які роблять каву, які продають книжки, так само повинні ходити на роботу. Культура має розвиватися. Письменники повинні писати книжки. До речі, друга книжка, теж яку придбав, це ось «Як писати про війну». Це по моєму іншому фаху. Скоро буде сесія журналістики. Ось, то буду мати журналістам те, що розказати новенького. Ось, в принципі, дорогі друзі, поділився, розповів, розказав. Так що тема цього стріму була перша і основна. Це те, що наш ворог, московити, дуже тішиться, коли ми між собою гриземося, коли ми одне одного не підтримуємо, коли ми не розбираємося, в чому проблема, і вішаємо різноманітні ярлики одні на одних. І велика моя повага всім тим, хто волонтерить, не опускає рук. Велика подяка Карітасу за те, що знаходять, шукають різноманітні дари, чи одяг, чи генератори. Все це, звісно, потрібно. Ну і, на жаль, Карітас зараз втратив склади в Львові. На жаль. Заходьте на Кредо. Сьогодні ми транслювали День сім'ї в Кам'янець-Подільській дієцезії. Був стрім, або зараз навіть в цей момент проходить. Служба, по ідеї, має закінчуватися. Так що заходьте на Кредо, на Ютуб, на Фейсбук, дивіться, переглядайте той стрім. Слухайте науку, проповідь. Сподіваюся, що духовне щось для себе почерпнете. Дякую вам, що дивилися.
Хай вас Господь Бог благословить і оберігає. Передусім, нехай всім нам дає багато мудрості і єдності, як молимося в ті самі молитві, в єдності наша сила Божої єдності дає. Ну, саме від того наша перемога і залежить. Дякую вам. Ввечері о 20-й годині на Кредо Розарій за Україну, за воїнів, особливо за тих, які на передовій. Заходьте, моліться, не забувайте кожного дня молитися за наше військо. Дякую, що дивилися. Хай вас Бог оберігає. З Богом!